в ефірі програма «На часі». Тернопільщина готується до початку нового навчального року. Про це сьогодні розмовляємо із директором Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любомиром Крупою. Тож, вітаємо вас у нашій студії. І розкажіть, будь ласка, були чутки, що навчальний рік розпочнеться раніше. Чи можна це спростувати і які зміни чекають на учнів? Так, чутки були значні і дуже швидко поширилися, оскільки за допомогою соціальних мереж. Але ми, знову ж таки, хочемо наголосити, що ми працюємо в правовому полі, оскільки законом передбачено про середню освіту, про те, що саме 1 вересня, День знань, ми маємо розпочинати навчання. Закон передбачає, що саме 1 вересня ми розпочинаємо, і навчальний рік має тривати до 1 липня наступного року. Таким чином, в даному випадку тільки оці рамки стоять перед навчальними закладами, а в наступному вже сама структура навчального року вона може мінятися на місцях, тому що неможливо передбачити погодні умови, епідемії, інші якісь, скажімо, ситуації, чи надзвичайні, чи якогось іншого характеру. От. І тому в даному випадку на місцях чи департамент освіти, чи відділ освіти, чи навіть директор школи може прийняти на місці рішення про зміну цієї структури навчального року. Оскільки в даному випадку тепер саме якраз Україна перебуває, скажімо, в стані неоголошеної війни з сусідньою державою, з Росією, і всі, скажімо, такі ресурси, і людські, і матеріальні, направлені на подолання цього ворога, то зрозуміло, що і в контексті цього також і припинене постачання газу з боку Російської Федерації ще 16 червня. Скоріше всього, що воно не буде відновлене до нового навчального року чи до нового опалювального сезону. І тому саме якраз береться курс на, скажімо таке, дуже максимальне енергозбереження. З огляду на це, оскільки навчальний рік припадає переважно на опалювальний сезон, то зрозуміло, що виникає питання економії цих енергоносіїв і пошуку альтернативних видів палива для того, щоб все-таки на гідному рівні, на належному рівні провести оцей навчальний рік і забезпечити виконання навчальної програми. І саме через це можливі зміни в структурі навчального року. Зараз це питання активно обговорюється. Сьогодні відбулася і робоча нарада, саме якраз за участю Наталії Володимирівни Михно, заступника голови обласної адміністрації, також представників і Державної служби надзвичайних ситуацій, Держгірнагляду, санстанції, всіх директорів професійно-технічних училищ, інтернатів, відділів освіти, саме якраз з цієї проблеми структури зміни в структурі навчального року. Тому що це, скажімо, надзвичайно глобальна є проблема, і вона вимагає такого багатостороннього підходу до неї, до вирішення, тому що це є діти, це є навантаження. Ми знаємо, що зараз програми навчання, вони є складні, і оскільки виходячи з цього, ми, скажімо, розробляємо шляхи, як нам зробити навчальний рік таким чином, щоб зекономити. Зрозуміло, що поки що це на рівні, скажімо, проєктів, це говориться про те, що буде субота також робочим днем. Вивчається єдине питання, чи це буде пов'язано зміна розкладу, чи це буде братися субота і вибиратися там понеділок, субота, за понеділок, субота, за вівторок і так далі, щоб не змінювати розкладу взагалі навчальної установи. Друга сторона, також ми можемо піти шляхом саме раз зменшення осінніх канікул і весняних канікул. І, звичайно, збільшення саме канікул в зимовий період, зокрема, це від грудня по лютий. Тобто 2 місяці можливі канікули до 2 місяців? Тобто це є проєкт. Це є проєкт, це на рівні обговорення, це буде остаточні рішення вже департаменту, відділів освіти, управління освіти, і це буде доведено до відома всіх педагогічних працівників, батьків, але такі варіанти розглядаються. Чи буде навантаження великим відразу від початку навчального року? Ми це розглядаємо питання, і скоріше всього, що так, тому що така практика, будемо старатися, щоб саме якраз осінній період, оскільки ми останнім часом спостерігаємо, що кліматичні умови такі, що до фактично середини грудня це теплий період, осінь затягується. От, і будемо намагатися використати якраз цей теплий період для того, щоб максимально використати цю програму. Всі школи працюватимуть однаково чи матимуть можливість для пропозицій?
Звичайно, будуть мати можливість для пропозиції, оскільки я казав, що законом передбачено, що саме якраз директор школи може вирішувати, коли йому розпочинати. Тобто всякі можуть бути обставини там і аварійного характеру, і техногенного характеру. І таким чином директор може прийняти рішення. Але ми будемо так старатися організовано саме якраз проводити цю структуру, оскільки ми також розуміємо, що в майбутньому нас чекає також і державна підсумкова атестація, чекає зовнішнє незалежне оцінювання. І таким чином саме це все, скажімо, є один організм, і ми не можемо відірвати, скажімо, от середню школу від абсолютно всієї системи освіти. І тому, що дітям треба і готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, реєструватися, проходити його і потім поступати в вищі навчальні заклади. В даному випадку єдине, що кажу, що ми будемо до 1 липня намагатися вкластися, ми мусимо вкластися, тому що це є вимога закону. Єдине, от, скажімо так, забігаючи наперед, можемо говорити про те, що вже на рівні міністерства розробляються, проводяться консультації, можна так сказати, з Верховною Радою стосовно змін до закону про освіту, зокрема середню освіту, оскільки така практика європейська, світова, про те, що саме якраз 3 місяці – це є надзвичайно великий період, скажімо, канікул. І чисто з педагогічної, з методичної точки зору, діти, які 3 місяці відпочивають, вони автоматично, звичайно, літній період, вони тішаться літом, бавляться. І вони мало приділяють уваги саме і батьки, також підготовці дітей. І то є пропозиції, щоб зменшити літні канікули, так? Так, так. Тобто це будуть варіанти, це не буде, скажімо так, по-живому різатися, тому що зараз, наприклад, нашим інститутом післядипломної освіти розробляється програма дистанційної освіти. Тобто це, звичайно, ми не будемо переходити, скажімо, от виключно це тільки комп'ютер і дитина, спілкування через. Тобто це розробляється ціла програма, системна програма, яка буде використовувати от певні такі проміжки, чи навіть канікул, чи інше, так, щоб дитина може за допомогою соціальних мереж отримати завдання, його виконати і відправити своєму вчителю, педагогу, який перевіряє, і в віртуальному цьому журналі вона виставляє оцінку, і він бачить його свій рейтинг, свій успіхи, які він досяг, чи які помилки там. Отже, в даному випадку це розробляється. Я думаю, що ми до цього будемо з часом переходити. Тому що нелогічно, наприклад, там от німці, Норвегія, Фінляндія, які саме в нас в них взагалі 9 місяців зима, якщо говорити про Фінляндію, от, то вони намагаються так от зробити, щоб навчальний рік він був саме якраз в теплі місяці. Вони теж розуміють, що це є, скажімо, великі енергозатрати, при тому, що вони мають свій газ, і Норвегія також. Ще місяць залишився до початку навчального року. Чи готові школи прийняти учнів? Так, ми можемо з повною відповідальністю сказати, що школи наші готові, вони активно готуються. Навіть якщо б була мова гіпотетично про те, що, наприклад, Верховна Рада там от буквально за тиждень приймає рішення про те, що ми можемо почати навчальний рік з 18 серпня, можна сказати, що 90% шкіл готові вже на 15 серпня провести, вже почати роботу по навчанню. Звичайно, є зараз, надзвичайно ставиться гостро питання про санації, тобто утеплення будівель, зміна перехід на альтернативні види палива. І з цим в деякій мірі пов'язані деякі, скажімо такі, ремонтні роботи, там організаційні роботи. Але, зрештою, можна говорити про те, що ці організаційні і ремонтні роботи, чи такі монтажні роботи, вони можуть проводитися, так розраховані, до 15 жовтня, тобто до початку опалювального сезону. Чи будуть забезпечені учні 100% підручниками? Ну, бачите, в даному випадку ситуація з підручниками є складною. Ми не можемо говорити, що вона була повністю вирішена і в минулих роках, оскільки це завжди бракувало цих підручників, а якщо навіть і були підручники, це ми зустрічали, що дуже багато були з дефектами, з помилками. І, знаєте, для освіти вона трошки так, ну, неетично вчити дітей по тих підручниках, які мають такі вади. От, і з огляду саме якраз і на цю проблему, і також те, що от міняється саме якраз і, ну, структура відносно, але в деякій мірі програми, то можемо говорити зараз, на жаль, про те, що 6-й клас, він фактично от є без підручників. Міністерство зараз працює активно над цим питанням. Це є, скажімо, дві причини цього, чому така от проблема. Перша – це те, що
було багато, скажімо, розробок, які лобіювалися певними людьми, от, і вони не є достатньо прийнятні для освіти. Тобто ми не можемо цими підручними користуватися. Друге, зрозуміло, питання треба нові видавати. Тобто є педагогічні працівники, є наукові працівники, які можуть розробляти. Але, на жаль, ми бачимо, що зараз всі кошти спрямовуються на схід. І оці зміни до бюджету, які були введені, і ті заходи урядом, і фактично, на жаль, освіта в даному випадку терпить, ну не можна сказати найбільше, але значно терпить від цієї ситуації. А яка ситуація з комп'ютеризацією шкіл? Можна сказати, на належному рівні. Хоча також треба розуміти, що ми, як купляємо комп'ютер, то фактично виносячи його за поріг, він вже є застарілий. І таким чином саме наші школи не є достатньо фінансовані, хоча, скажімо, от Міністерством освіти там передбачаються різні програми. Але попри це все ми можемо констатувати, що наші відділи освіти, управління освіти і директори, вони знаходять спонсорів, вони знаходять гранти, вони працюють з міжнародними установами і залучають такі і кошти, або навіть просто такі спонсорську допомогу для того, щоб комп'ютеризувати. Знаю, з практики я не хочу проводити реклами, але одні з банків, вони також допомагають школам і також із комп'ютеризацією. Щодо якості освіти на Тернопільщині загалом, які висновки можна зробити? От зараз йдеться про реформи в середній освіті. Що необхідно змінювати, щоб освіта була більш якісною? В першу чергу це саме якраз відношення педагогів до цієї освіти, тому що дитина – це є той пластилін, з якого можна сформувати особистість громадянина, його позицію сформувати. Звичайно, що це тут комплекс має бути, тому що це і сім'я великою мірою, і церква впливає, релігія, середовище, ну і зрозуміло, це і школа. Отже, в даному випадку можемо констатувати те, що фактично на такому законодавчому рівні, на рівні, скажімо, бюрократичному, ці всі заходи проводяться. Але, на жаль, в нас створилася така, як колись сказали, така опінія, чи так от враження, загальна думка, суспільна думка про те, що от в освіту, ну, таким залишковим методом, оскільки саме якраз відповідальність є велика, навантаження є велике, зарплата мала. І тому це в деякій мірі воно відбувається саме на організації навчального процесу і на цій якості. Але попри це, я хотів би наголосити, що навіть попри ці труднощі і матеріальні, і, скажімо, з підручниками, з засобами, наші педагоги надзвичайно стараються. І ми бачимо, в принципі, по результатах знову, що от в нас є представники з районів, зокрема Чортківського району, про те, що вони набрали 200 балів, максимальні бали по зовнішньому незалежному оцінюванню. Тобто в даному випадку ми можемо говорити, що саме якраз оця така громадська позиція, самовідданість педагогів, вона сприяє високій якості освіти в Тернопільській області. Тобто є випадки, коли освіта у школах більш якісна, а є звичайні школи з нижчим рівнем? Зрозуміло. Бачите, проблема в чому вона полягає? В тому, що саме в нас є надлишок педагогічних кадрів, але з іншої сторони, зараз от молодий спеціаліст, креативний спеціаліст, він хоче розвитку, він хоче бачити перспективу. І наша, скажімо, така обставина полягає в тому, що в нас є 86% шкіл це сільської місцевості. І в даному, саме якраз в даній ситуації, це призводить до того, що є прогалини. Навіть от класи, вони недоукомплектовані. Є таке, що, наприклад, є 5-й, 6-й, 7-го нема, 8-й. Чи, ну, тобто такі от варіації. І ну, мусимо констатувати те, що є деякі зловживання з боку і персоналу, і вчителів, того, що там от, діти вас мало, там, от, і ви собі там пограєтеся, це інше. От, і таким чином саме ми працюємо над цим. Ми працюємо над цим, і, звичайно, ми, тому що діти в освіті вони мають бути в рівних правах. І, звичайно, будемо проводити відповідні заходи для того, щоб це були рівний доступ, рівні права, і щоб діти могли реалізуватися, скажімо, в подальшому саме якраз, незалежно, чи в міській місцевості, чи в сільській місцевості. Викладачі у вищих навчальних закладах говорять про такий факт. Приходять діти з сільських шкіл з медалями, але показують низький рівень знань в університеті, і тим не менш з обласного центру можуть бути нижчі оцінки, але рівень знань вищий. Ну, бачите, це якраз про ту проблему ми говоримо, тому що
якщо говорити навіть психологічно, от коли дитина знаходиться в середовищі, коли є 30 дітей, то всі є різні, звичайно. Але є лідер, є, як кажуть, ведучий, є ведений. І в такому випадку, саме якщо і 30 дітей, то є більше до кого тягнутися, є більше до кого, скажімо так, от брати приклад. І оця відбувається така здорова конкуренція. А в дітей це є дуже загострено, тому що для дитини це я перший, це я, тобто це ще таке, от, напевно, сім'ї воно йде, тому що це мій синочок, моя донечка, і там її час так підтримується, і вона хоче це продемонструвати також перед вчителем. І коли це 30 дітей, ну 30 – це, звичайно, це багато, це велике навантаження на педагога, тому що це є ці діточки кучеряві, гарненькі, які дуже шумні. І це організувати, але це робиться, тобто є методика, і діти абсолютно адекватно сприймають, працюють, і все добре. От, а зрозуміло, коли є, скажімо, 5 дітей чи 10 дітей, розумієте? І тут саме якраз залежить від, напевно, дуже багатьох факторів з тим, щоб от дитина якісно отримала цю освіту. І в деякій мірі, можливо, тому ми хочемо цю дистанційну освіту так запровадити, щоб от підтягувати дітей, щоб вони от відчули, що вони є в цій мережі і вони можуть в ній активно брати участь. Що характерно, в даному випадку, бачите, ми в деякій мірі уникаємо, чи навіть так, залишково залишається професійно-технічна освіта, оскільки вона також входить вона захоплює саме якраз загальну освіту, тому що вони вчаться 10-11 клас, саме якраз на базі цих професійно-технічних училищ. От, і потрібно наголошувати про те, що саме оцей зараз є ніша Тернопільської області. Я розумію, що це от проблема з працевлаштуванням, що інші там, от, але якщо говорити про, скажімо, світові масштаби, навіть от в Європі одна з найбільш розвинутих країн в економічному плані, в культурному, Німеччина – це 72% після, образно, наподобі нашої середньої освіти, 72% йдуть в професійно-технічну освіту. Тому що це потрібні робітники висококваліфіковані. Ніхто не каже. У нас, на жаль, створюється враження, що це от робітничі професії. Знаєте, якось так, ще, напевно, від Радянського Союзу, це робітники і селяни. Тобто це якийсь інший сорт. Навпаки, ми повинні говорити про трудову інтелігенцію, про інженерів, про аграріїв, про ветеринарів. Тобто це є престижно. І це справді, щоб батьки зрозуміли, що це фактично дитина, вона, влаштовуючись на роботу, вона вже має перспективу розвитку і зарплати, і кар'єрного росту. Зараз на Тернопільщині є великий надлишок трудових ресурсів, зокрема, дуже багато безробітних – це люди з вищою освітою, і це є наслідок того, що недостатньо профорієнтаційної роботи у школах. Як проводити, як її правильно проводити? Ну, бачите, це питання треба вирішити комплексно, оскільки чому є надлишок взагалі освіченої молоді, можна сказати, правда, чи от таких людей, які мають дипломи і вміють, і хочуть працювати. В даному випадку це не є провина освіти. Це питання треба розглядати в економічній, в соціальній площині. Тому що якщо, наприклад, на місцевому рівні наші адміністрації, ради, держава створить сприятливі умови для працевлаштування, а що це працевлаштування? Це має бути інвестор в першу чергу. Щоб нас, скажімо, місцеві, ми відлякуємо від своїх бізнесменів. У нас фактично Тернопільська область, на жаль, так в значній мірі побудовано це купи-продай. Тобто у нас от виробництва дуже мало. Ну і відповідно, знаєте, от купи-продай, де найбільше створюється таких робочих місць, це на ринках. В даному випадку саме якраз це має бути державна програма, яка розглядає, має сприяти розвитку середнього бізнесу. Тому що якраз середній бізнес, малий і середній бізнес, він найбільше дає робочих місць. І Тернопільщина в даному випадку, вона абсолютно не мала би програвати в цьому, хоча, на жаль, ми бачимо, що вона програє. Тому що програє через що? Тому що немає достатньо таких підприємств, які би могли працювати і давати робочі місця. І це, знаєте, таке замкнене коло, тому що якщо немає підприємств, немає надходжень до бюджету. Ми не можемо програми, ми не можемо логістики проводити. Ми себе позиціонуємо як туристична область, але їхати по наших дорогах неможливо, знаєте. І навіть ми не будемо говорити про європейців, які хочуть приїхати до нас, а навіть ті, хто, скажімо, з Києва, зі Львова, коли вони вже от порівняли, ну, ніхто не хоче гробити своєї машини. Він хоче отримувати задоволення. Ну, і друга сторона те, що, відповідно, немає цієї логістики, немає мотелів, немає інших закладів, які би могли саме якраз в
сфері туризму розвиватися і приносити прибуток області. Для якісної освіти, безумовно, необхідні добрі спеціалісти, тобто вчителі. Чи достатньо вчителів у школах Тернопільщини? Ну, ви бачите, що у нас взагалі-то надлишок з педагогами. Так, це такий критичний надлишок. І просто шкода мені цих молодих спеціалістів, які, закінчивши навчальні заклади, вони не можуть себе реалізувати. А чи є школи, в яких якихось спеціалістів немає? На даний час є, звичайно, але це одиниці. Це одиниці, розумієте, у нас в даному випадку немає такої системи, яка би могла залучати цих молодих людей. У нас немає достатніх конкурсів педагогів. Тобто в нас визначає прийняття вчителя на роботу директор. Тобто в деякій мірі це і суб'єктивна така його точка зору, знаєте, на цього спеціаліста, який прийшов. Але в даному випадку що ми втрачаємо? Саме людина, яка закінчила навчальний заклад. Це є молода людина, перспективна, і яка хоче працювати і самореалізуватися. Вона для себе хоче продемонструвати, що я от досягну чогось, я вмію щось, я хочу це показати, що я вмію. Але стикаючись з цією бюрократією і з тим, що в нас, я не хочу нікого образити, але значна велика кількість у нас біля 2000 педагогів пенсійного віку працює. Тобто без образ, як кажуть. Але це в деякій мірі так само от воно стримує і впливає на якість освіти. І саме та людина, деколи от навіть на такі умови, скажімо, будемо дивитися як з матеріальної точки зору, як бізнесу, от людина, яка йде до школи, вона має низьку зарплату. Якщо в село вона не має соціального пакету, вона не має підтримки, тому що в даному разі мало би розглядатися, що саме якраз це мало би там і підтримка, тобто зарплата, це мало бути і якесь житло, і якісь інші, скажімо, такі пакети, які би сприяв тому, щоб молодий спеціаліст прийшов в сільський навчальний заклад і в ньому повноцінно працював, і при тому він не відчував, що він є, скажімо, є обмежений в чомусь. Тому що молода людина, вона хоче, скажімо, і відпочити достойно, і, скажімо, поспілкуватися з іншими, скажімо, односельцями чи міщанами. Тобто це має бути повноцінно зроблено. На жаль, поки що це є проблема велика. І ще, на жаль, у нашій країні вільно констатують факт хабарництва. І дуже боляче сприймати факт хабарництва в освіті. Як ви ставитесь до цієї проблеми? Що ви робите задля того, щоб подолати цю проблему? В першу чергу нам потрібно міняти український менталітет. В чому? Чому я так здалека починаю? Тому що українці – це є надзвичайно емоційні люди, які ми бачимо від весілля, навіть попри величезні кризи, ми феєрверки, тамада, музики, столи, потім, вибачте за слово, це все викидається. Тобто це є деяка риса українців. І дуже часто говориться не те, що от хабарництво. Давайте будемо дивитися на цю проблему з, скажімо, з третьої сторони. Чи людина хоче дати хабар? І ми стикаємося з тим, що наш громадянин, попри хоче те, що він, та, він хоче давати хабар. Чому? Я, працюючи в навчальному закладі, приватному навчальному закладі, завжди сказав своїм студентам: діти, ви прийшли сюди за свої гроші, не свої, а своїх батьків дали гроші для того, щоб вчитися. Ви мене кожен день маєте контролювати. Любомир Левкович, чому ви запізнилися на пару? Любомир Левкович, що ви нам сьогодні нового скажете? Любомир Левкович, ви мене маєте весь час стимулювати. В даному випадку ми стикаємося деколи з тим, що от, даючи гроші, людина хоче комфорту. Ви мене не зачіпайте, ви мене не рухайте, я тут платник і я маю закінчити цей навчальний заклад. Отже, в даному випадку це, скажімо, є глобальна проблема. І ми після цієї революції гідності повинні перші стати перед дзеркалом, виходячи з дому і казати: я сьогодні хабаря нікому не дам. Тому що ми йдемо до лікаря і ми вважаємо, що дамо лікарю пару гривень, і він нам кращий діагноз поставить. Ні, цього не буде. Якщо є діагноз, це він має бути діагноз. І, тобто, нам треба міняти в даному випадку взагалі систему. Якщо, наприклад, батьки хочуть давати гроші, то треба говорити про те, що має бути на законодавчому рівні прийнято рішення про те, що ці гроші мають йти в школу. От є рахунок, чи, тобто це має бути глобально продумано. І можемо говорити про платні школи. Тому що, скажімо, ніде в світі немає, щоб держава тягнула на собі такий величезний, скажімо, глибу от державної освіти. І ми бачимо, що найкращі, найпередовіші навчальні заклади, вищі навчальні заклади, вони є приватні. Вони користуються грантами, вони користуються програмами, державними програмами. І в даному випадку я бачу, що саме
держава вона має виховувати таку рису, що з одного боку, так, цей посадовець він не має брати, але велика спокуса є, коли от дають весь час і заставляють взяти. А чи з конкретними випадками варто боротися? Конкретні випадки виявляти, говорити про них і так боротися? Так. Наша проблема. Ми всі говоримо про корупцію. Правда? Коли доходить справа до того, що Петре, Іване, Маріко, напишіть заяву. Такий-то, такий-то вимагав в мене гроші. Одна заява, друга заява. Ні. Оце є проблема, розумієте? Тому що от ми всі говоримо, але в даному випадку договорити ми можемо сказати будь-хто. Розумієте, ми можемо на мене сказати, на вас сказати, на будь-кого з глядачів сказати, що от ви хабарники, знаєте, так підрівняти. Це не може так бути. Тобто, якщо є цей злочин, якщо є цей прояв, то треба звертатися в компетентні органи. Зрозуміло, що зараз є певна недовіра до компетентних органів. Але чому це має бути? Ми маємо теж вимагати. Тобто, от громадянське суспільство полягає в тому, що воно контролює владу і не дає можливості засобів масової інформації особливо. Саме якраз вони ставлять ці рамки і не дозволяють чи чиновнику, чи будь-якій людині от виходити за цього, якщо ця людина публічна, то чи навіть цей медик, чи вчитель, чи інший чиновник, то він просто завжди є під прицілом, і він знає, що на що мені це робити, якщо я можу втратити роботу. Друга складова цього питання, що давайте подивимося, скільки зарплата у нас в чиновника, в медика. Тобто, якщо ми говоримо про 1218 гривень, нехай там ще якісь надбавки, тобто це нехай 1,5-2 тисячі гривень. Та людина проживає в місті, фактично медик – це зранку до ночі він є на роботі. Ну, інше, це, знаєте, це питання вже суб'єктивне кожного. Але, значить, він поставлений такі рамки, що він на цю зарплату не може проіснувати. І це підштовхує, знову ж таки, з цього боку до цих негативних явищ. Тобто змінювати потрібно систему, а щоб змінити систему, потрібно кожному починати з себе. Я вам дякую за роз'яснення. Нагадаю, гостем нашої програми був директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любомир Крупа. На все добре.